Хмельницький виборює м'яч, іде передача на Зінгеля і забиває Богдан Зінгель. В самісінький кут і відкриває рахунок матчі ФК «Енерго». Хмельницький виборює. Зінгель віддає на забігання Криворучко, як ж перспективна передача. Криворучко прокидає собі на хіт, але сам уже втрачає на заміну в складі команди ФК «Енерго» замість Хоменюка. І контратака від команди ФК «Козаки» пробиває у нас Таймаров. Знову віддає передачу в центр на партнера, пробиває навіть Власов, але все ж таки. Чудово Костіков прокидує. І порушує правила. Жовту картку отримує Зінгель за порушення після того, як порушує правила Замплинський проти Зінгеля. Повибачався Замплинський. Зінгель пробиває і рикошетом від Замплинського м'яч. Замплинський. Замплинський за розмову отримує. Зінгель налаштовується на удар. Розвертається Зінгель, зміщується під удар, пробиває Богдан і повз ворота йде м'яч після удару Богдана Зінгеля. Таймаров на Годунова, чудово грає зараз Хоменюк, віддає передачу на Зінгеля, Зінгель на Хоменюка, Хоменюк, скидка на Зінгеля, Зінгель забиває в порожні ворота і робить рахунок 2-0. Двічі вдається Богдану. Таймаров на Годунова, чудово грає зараз Хоменюк, віддає передачу на Зінгеля, Зінгель на Хоменюка. Пробити цьому гравцю технічний перехоплення. Зараз Бондаренко віддає передачу під удар Таймаров. Таймаров з другої спроби пробиває. Але як же ж зараз гравці команди ФК «Енерго»? Унанов скидку під удар Криворучко і не влучає Олександр ФК «Енерго». Рахунок першого тайму 0-2 на користь команди ФК «Енерго». Знову є нагода в Зінгеля. Зінгель пробиває. Хоменюк виграє боротьбу. Пробиває і забиває Зінгель. Хоменюк. Пробиває Зінгель, не виходить цього разу удару Богдана. Команда ФК «Енерго», Зінгель, Криворучко. Зінгель віддає передачу на Криворучко. Криворучко пробиває і не влучає «Енерго». Зінгель уходить з-під опіки, пробиває. І голкіпер команди ФК «Козаків» тепер свою чергу показує Тауна Кондратенка. Кондратенка відразу вперед на Зінгеля. Богдан дістається до м'яча, обігрує Шевченка Зінгель, проходить глобу і 11-метровий, порушує правила, ту картку отримує глоба, за порушення правил проти. Ну що ж, є можливість четверте забити Богдану Зінгелю. І забиває Богдан Зінгель і робить покер в сьогоднішньому матчі. 4-0 на користь команди ФК «Енерго». Ну що ж, є можливість четверте забити Богдану Зінгелю. Також на іншому полі буде матч між командами «Арест» «Січ». Не вдається зараз забити. Годунов з бивчої позиції. З Унанова на Криворучко. Криворучко на Унанова. Пробиває Унанова і невдало. Пробиває у нас Денис. І м'яч йде вище воріт. Перехоплення від Шевченка. Шевченко пробиває. Неробайло блокує удар. Навісить. І не вдається.
Кіров. Стоп, стоп, стоп! Примеру, давай!